Журналісти Прикарпаття на запрошення Донецького прес-клубу у грудні 2014 року відвідали Донбас. Про роботу цієї організації та життя на Донеччині розповідає координатор Світлана Гаджанян. Наші організації 14 років, і вона в основному спрямування – це робота для журналістів із журналістами. Тобто ми проводили медіа-заходи, прес-тури, прес-конференції, брифінги, різнопланові. І інший компонент – це робота з громадськими організаціями. Певний час серед медіа до громадських активістів був певний скепсис, і ми спрямовували свої зусилля на те, щоб медіа почали сприймати громадські організації як експертні угруповання і активно використовувати їх для своїх сюжетів. Нині ми працюємо над проектом «Антикризовий медіа-центр», його назва «Донбас». І в рамках цього проекту ми почали проводити обміни, тобто зібрали перше групу громадських активістів і журналістів і повезли їх до Франківщини. А потім провели вже певні перемовини і зрозуміли, що це недостатньо, тобто ми маємо ще зібрати і журналістів і привезти їх сюди, щоб вони, власне, побачили, чим живуть звільнені території, які є культурні ініціативи, які вже протягом незалежності України стали ж нашою традицією, просто набули місцевого колориту і на фоні певних міфів, які існують по відношенню до Донбасу в цілому, ми хотіли показати, що і волонтерські рухи, громадські діячі активно допомагають військовим так само, як і Захід України. Тобто ми на одному боці і робимо спільну справу. Раніше державна адміністрація, вона проводила прес-тури для в цілому журналістів з усієї України, але ми захотіли, щоб на наш захід був спрямований виключно на Івано-Франківщину, ось тому, щоб у колег було надто таке розуміння більше і інтенсивніше таку програму зробити не лише по воєнний час звільнених територій, а дві складові, тобто і зараз мирний мирне існування і такі культурні складові, такі цікавинки, про які меншою мірою знали інші. І, до речі, підсумком круглого столу на Франківську, як ми зараз вже розуміємо, ми бачимо, що навіть самі активісти, яких ми повезли до Західної України, вони не всі були знайомі одне з одним. Тобто ми їх перезнайомили для того, щоб зробити їхню взаємодію тут набагато ефективнішою. І ми пропонуємо ці ініціативи для всієї України, як ті, з якими людьми, з якими можна працювати, до яких можна звертатися з пропозиціями, і які дійсно будуть робити і роблять гарні справи. Тобто до них можна звертатися і допомагати через них і військовим, і переселенцям, і робити культурні обміни також. Наша організація, вона розміщувалася, і всі співробітники мешкали Донецьк, Макіївка, тобто у нас такий щільний, але невеликий колектив, і все одно, ну, тобто ми зараз працюємо за певних умов на відстані, колежанка моя, одна знаходиться на Західній Україні, вона їздить до Львова, Івано-Франківська, а інша колега знаходиться у Києві, ми також базуємося там, проводимо заходи, а я на звільнених територіях, як тільки встаканилася ситуація, я поїхала для того, щоб і власні матеріали для нашої стрічки новин подавати, і вже розробляти відповідні медіазаходи спільно з колегами якраз на звільнених територіях. І подальше, сподіваємося, з просуванням нашої української армії, наша географія поїздок буде значно розширюватися ще на інші території звільнення, щоб їх було, щоб вся наша область вже була в такому ж самому складі, як і було раніше. У Фейсбуці ми сфокусувалися на цю онлайн-мережу для того, щоб бачити її зворотній зв'язок з читачами і зрозуміли, що не принципово мати сайт для того, щоб поінформувати і колег своїх, і читачів. У нас на цьому тижні вже ми перевалили через 4 тисячі підписувачів. Головне, що ти робиш, що ти несеш, яку інформацію. Тобто слідкуйте, це Facebook-сторінка «Свободний Донбас» з припаскою UA. Ми поновили цю свою назву, тому що у вересні
вересні з'явилося одноіменне громадське угруповання на території окупованих, на окупованих територіях, і вони почали це пропагувати, ну, тобто, навіть беручи наші новини і фальсифікуючи під свої коментарі. Ми з цим стикнулися, і, зокрема, наш розпізнавальний символ, тобто це два такі теракончики в національній символіці, тобто жовто-блакитний у кольорі нашого прапору українського. Я народилася у Дружківці, до 17 років мешкала тут, закінчила україномовну школу і потім поїхала, вступила до Національного університету і вже протягом 11 років мешкала, ну, тобто Донецька, Маківка, Маківку. Ми нещодавно придбали квартиру і мали вже наміри там осісти, а часи змінилися і я повернулася до батьків. Очікуємо, що на швидше змін. Хочеться, щоб можна було повертатися спокійно, розмовляти українською мовою, проводити свої заходи. Тому що, я скажу, у нас був спільний проєкт зі Львовом, ми проводили онлайн-мости. І останні заходи ми мали, ми були змушені проводити у потайки, тому що вже почали певні структури цікавитися нами, приходити на заходи, і ми викликали спочатку міліцію, потім зрозуміли, що вони не реагують на відповідно наш запит. І ми вже проводили в окремих офісах, навіть не в своєму. Тобто ми рухалися по Донецьку кожного разу, назначаючи інше місце для заходів. І навіть нашим експертам було таке, що казали за годину до часу початку цього з'єднання, для того, щоб не було провокацій. І ми, наш колектив був змушений виїхати у червні, тому що знали, ну, тобто колеги радили, що ви є у списках ДНР, тому не дуже безпечно, взагалі небезпечно залишатися, продовжувати залишатися там. Ми розуміли, що ті в лапках лідери, які представляли там ДНР і, власне, там напрямок взаємодії з громадськістю і пресою, вони до нас не дуже схвально ставилися. І навіть наостанок, коли ми там ще сподівалися на якийсь компроміс по відношенню до ситуації, що вона не буде мати такого вже прояву нам, колишні колеги, які працювали раніше в інших медіа, а потім перейшли у цю денерівську структуру, вони казали, що, тобто, ваша демократія, вона не до чого не дійшла, ми беремо ситуацію в свої руки. Ну, і ми побоялися, що це буде мати вже значно радикальніші прояви по відношенню до нас, і тому і виїхали. Напередодні нашого виїзду, це також підштовхнуло для прийняття рішення, люди з озброєнням, вони відвідали кілька донецьких видань, тобто газету «Донбас» і «Вечірній Донецьк», вони взяли цих людей, певний час тримали у себе, якусь проводили роботу з ними, начебто мали наміри, мабуть, вплинути на редакції. Тобто це були не поодинокі вже випадки, раніше стали місце, тому що у Краматорську, коли місто було під окупацією Слов'янську, ті медіа, ну, хоча б не такі вже поширені, але хто писав, намагався висвітлювати неупереджено відповідні події, вони зазнавали тиску і перезупиняли свою роботу. Ну, то по відношенню до Краматорська видань, я знаю, що новини Краматорська, вони повністю спочатку переходили в дистанційну форму роботи, їхній сайт, газета переставала працювати. Ну, тобто, ми не настільки вже, я можу так загально розказати, але в цілому погрози приходили на адреси наших колег. І я знаю, що за тиждень чи до того для громадських організацій було також поширено таке звернення. Тобто, шановні громадські діячі, визначайтеся, на якому ви боці знаходитеся, до нас зверталися активісти, казали, що то має місце така активність. І, ну, тобто, з того часу вже люди були на чемоданах, так можна це сказати. Новини Донеччини, ну, точніше, новості DN.UA є і громадське телебачення Донеччини, але в цілому ми робимо спільну справу і намагаємося тримати зв'язки з нашими
інформаторами, нашими партнерами. І повірте, що у Донецьку залишаються і патріотично налаштовані люди, і вчителі, які до останку проводили таку патріотичну агітаційну роботу. Тобто, що не всі, хто залишається там, мають сепаратистські настрої, ворожнечі налаштовані по відношенню до України люди. То не так.